Можна не смикати кожні 5 хвилин. Зараз Ольга буде на майданчику. Ви взагалі знаєте, що обличчя актриси повинно відпочивати? Та зйомка вже 8 годин. Зміна вже закінчилась. Все. Задовбали. Оля. Оленько, дівчинко, просинайся. Доню. Олю. Доню, що з тобою, Доню? Чорт. Чорт, чорт. Доброго дня, Оксана Петрівна. Слухайте, сьогодні у Вадима Миколаївича день народження, треба вже якось привітати. Інга, та хоч з торта вистрибніть, тільки трубку беріть. Приймальна, слухаю. Кому? Як та сама? Ви кажіть адресу. Записала? Чекайте. Зараз, хвилиночку. Ігорю, терміново на виїзд. Що там, важкий? Так, виклик на кіностудію. Уявляєте? Ользі Мінській стало погано прямо на зйомках. Знепритомніла. Ольга Мінська? Угу. Це ж дуже відома артистка. Щось таке знову. Ой, я всі її серіали передивилася. Фух. Так, а повідомте мене, коли цю актрису привезуть? Вікторія Володимирівна, ви що, теж фанатка? Слухайте, я сама мрію про автограф. Так, фанатка. Ух ти. Пацієнтка зомліла, був слабкий пульс, бліда шкіра, сильний жар і марення. Рефлекси слабкі. Пульс теж. Ви знаєте? Це батько. Оксана Ковальчук за відділенням. Що це? Ану дай сюди. Можна легше? Будь ласка. На! Що відбувається? Ще хтось спробує знімати, голову телефоном розіб'ю. Та що сталося? Вибачте, розумієте, я не просто батька, я агент Олі. Тому ніхто нічого не повинен знати, тим паче преса. Ну, добре, домовились. В реанімацію їду. Вікторія Володимирівна, привезли. Тату. Тату, ти тут? Доню, що з нею? Якраз намагаюся з'ясувати. Вона хворіла останнім часом? Ні. Дуже втомлювалася. Багато роботи, розумієте, театр, серіали. Їла щось незвичне? Кудись їздила? Ні, нічого такого. В неї постійний графік харчування, дієта. Чому ви питаєте? Сильний жар, блідість, втрата свідомості свідчать про інтоксикацію. Це може бути інфекція. Хоча може бути і отруйна речовина. Вона могла контактувати з чимось отруйним? Ні. Я постійно з донькою. Я завжди слідкую за її безпекою. Якісь препарати приймала? Ну що ви не тякаєте? Ваша донька в небезпеці. Я маю з'ясувати причину. Вадиме Миколаївичу, вітаю вас з днем народження. Ви чудовий начальник. Як вам личить цей колір? Якраз до кольору ваших очей. Дякую, але я не святкую свій день народження. Вадиме Миколаївичу, кажуть, у вас сьогодні свято. Вибачте, я без подарунку. Не страшно. Подаруйте мені лише один день без форс-мажорів та катастроф. Ну, тут я не владна. Це ж ПВ, але я постараюсь.
Ну, припустимо, у мене є інформація про одну відому актрису. Про те, що зараз вона знаходиться в лікарні у дуже цікавому стані. Так. І через цей стан її навіть забрали зі знімального майданчика. Ольга Мінська. Тому сума, яку ви запропонуєте, має бути великою. Мені здається, це ваше, Вікторія Володимирівна. Так. Я дуже вам вдячний, що ви знайшли час поцікавитися моїми захопленнями та хобі, але такий подарунок прийняти я не можу. Але чому? Це дуже рідкісна модель, я консультувалася. Якщо ви консультувалися, то маєте знати, що крім любові до ретро-годинників, я маю не любов до святкування власного дня народження. До того ж, приймати такі дорогі подарунки від підлеглих я не маю права. Ясно. Сподіваюсь, нічим вас не образила. Послухайте, що з нею буде? Ми проведемо всі можливі аналізи і призначимо лікування. Ніяких ін'єкцій або інших слідів, через які міг потрапити токсин, я не знайшла. Хоча вона могла його просто проковтнути або вдихнути. А скажіть, у вашої доньки є вороги? Ви що, думаєте, що її отруїли? Ні-ні, це виключено. Олю всі люблять, навіть інші актриси. Ну, не те, щоб я дуже багато знала про актрис. Але мені чомусь здається, що вони не дуже радіють успіху колег. Вибачте. Алло. Олена, я зараз не можу говорити. Ні, не приїду. Сама розберешся. Так, зараз вона важливіша за тебе. Це аналізи пацієнтки Оксани? Ні. Стефа, я знаю, що Оксана Петрівна веде Ольгу Мінську. Максим Андрійовичу, Оксана Петрівна попросила мене передати їй ось ці аналізи особисто в руки, тому... От я особисто в руки її аналізи і передам. Але під грифом секретно. А психологи, вочевидь, існують для того, щоб... Навіть якщо ти хочеш забути свого колишнього, ти цього зробити точно не змогла. Психологи якраз існують для того, аби ти не змогла втекти від себе. Mm. До речі, твій колишній цілком може перейти в статус нареченого. Ви поговорили? Ні. Вибач, де? То поговоріть. Мінська ж твоя пацієнтка? Так. Доброго дня. Доброго. Вирішив Стефі допомогти. Токсин знайшли? Виражені ознаки запалення, лейкоцити зашкалюють. Тобто це не отруєння? Вірніше, отруєння, але не те. Доведеться ще раз з батьком поговорити. О, я з тобою. Ні, не треба. Якщо вже взявся допомогти, то призначи інфузійну терапію та протизапальні, а також МРТ легенів. Її треба обстежити з голови до ніг. Куди ви мене возите? Я що, помираю, а? Чого це? Ви ляпнулися з табуретки, як мішок з гнилими грушами. Ага. З такою вагою жодна табуретка не витримає. Що ж ви так себе не бережете? Я нарешті хочу знати, скільки в мене переломів, а? Я що, рентген? Та ви що, не розумієте, що в мене рука болить, нога болить, голова? В мене вже теж. Ясно. Я не розумію, чому? Чому це мене не показують лікарю? Чому не показують лікарю? Чому ви нічого не робите, а? Спокійно, потерпіли. Зараз прийдемо через 5 хвилин. Буде вам лікар. Спокійно. Я вже багато разів вам казав, що вона нікуди не їздила. Нічого незвичного не їла. Вона вже багато місяців ніде, крім дому та знімального майданчика, не буває. Ви впевнені? Ну, звичайно. Ну, навіщо мені брехати? Оксана Петрівна, там у Мінської судоми. Аналізи. Швиденько роби. Що з нею? Пустіть мене до неї.
Оля. Вийдіть, не заважайте нам робити нашу роботу. Протисудовне, швидко. Я вас виведу на чисту воду. Так, хвилинку. А це що, реанімація? Є що, помер? Так, тут полежиш. Що відбувається? Хворому потрібні реанімаційні заходи? Та ні, Оксана, потрібно. Просто йому в травмпункт, а його до інших хворих не можна, бо він, бачите, який він. Там вже усіх істерика почнеться. Істерика? Серйозно? Везіть вашу істерику в травмпункт. І ще раз порушити режим реанімації, звільню за статтею. Вибачте, Оксана. Чули? Давай. Швидко вези. Так, почали надійти. Я зашию напруження. Як тільки минеться, везіть її на КТ. Це може бути ураження мозку. Це інфекція. Так, введіть їй повний спектр антибіотиків. Мар'яна, це результати аналізів. Дуже цікаво. І навіщо ви симулювали кровотечу? У вас і близько нема жодних загроз передчасних пологів. А що я мала робити? Ця постійно крутиться біля Макса. Зрозумійте, якщо я зараз поїду з лікарні, він мене кине. Мою дитину. Люба, я, звичайно, все розумію, але хочу нагадати, що тут лікарня, а не акторська майстерня. Тому нічим допомогти не можу. Ви здорова. А я думаю, можете. І вам це навіть вигідно. Цікаво, як це мені може бути вигідно. Професія в мене важка, але втратити ліцензію – не моя таємна мрія. Едуард Віталійович, я ж розумію, що Ковальчук і вам зіпсувала життя. Ну, скажіть, скільки у вас зараз платних пацієнтів? Можете не відповідати, я і так знаю. Менше нуля. Ви не хочете їй хоч трохи помститись? Я бачу, хтось любить домагатись свого. Я теж. То як, допоможете? Ну, коли щось, я нічого не знаю. Зараз накладемо бандаж і можна додому. Так, а вони чисті? Хто? Ну, бандаж і рука моя. Чисті. Так, лікарю. От ви впевнені, що гарно мене обстежили, а? Я впевнений. А чому тоді? От зліва третє ребро у мене, ну, наче впирається в серце. Якби воно впиралося в серце, я був би милосердно позбавлений цієї розмови. А шлунок, чому не гаразд із шлунком? Чому мене нудить? Чому голова болить, а? Це від стресу. Що ви хотіли з вашою вагою? Слухайте, а якщо я помру? Давайте так. Ви полежите у нас в палаті ще кілька годин. Ми вас прокапаємо, щоб не було запалення. І разом з тим подивимося, чи ви не вмираєте. В палаті? З інфекцією? З вами все буде гаразд. Зарази до зарази не пристає. Я вам, між іншим, пропоную стати меценатом одного з найпрестижніших медичних закладів країни. Так, у нас лікуються відомі люди. Ольга Мінська, чули? Mm-hmm. Ось. А це наш постійний пацієнт. Так. Mm-hmm. Мені Ольга Мінська потрібна. Вона ж тут лежить? Так, тут. А ви... Наче ви мене не впізнали. То впізнаю, як же ж вас можна не впізнати. Значить, по коридору, а потім праворуч. Дякую. То що, зустрінемось, я забронюю столик, так? А це часом не Олена Скрипаль була? Ага, зведена сестра і головна конкурентка Мінської. Така неприємна, така зла. Цікаво. Оля,
Мені потрібна повна і чесна інформація, що з вами відбувалося останні два місяці. Ви чимось хворіли, лікувались, у вас щось боліло. Я в сотий раз вам кажу. Привіт, тато. Давно не бачились. Олено? Що ти тут робиш? Ефектна поява, скажіть. Я Олена. Це моя старша донька. Зрозуміло. Дякую, тато, що, як завжди, забув сказати, що я теж відома актриса. Оля, тато обіцяв підтримати мене на кастингу. Але ти, як завжди, дуже вчасно захворіла. Ти не подумай, я співчуваю. Але я прийшла поговорити про роль. І ти добре знаєш, про яку. Роль моя. Навіщо вона тобі? В тебе і так купа ролей. Театр, кіно, серіали. В тебе взагалі все є. Підтримка тата. Купа прихильників. Давайте перенесемо цю чудову розмову на інший раз. Олі не можна нервувати. Я не нервую, тільки не через неї. Ти хочеш сказати, що я отримала цю роль через ліжко? Не суди по собі. Ти взагалі хотіла, щоб тато вмовив мене скасувати участь у зйомках. А ти ніколи не могла подумати, що мені теж потрібна підтримка тата? Що мені його не вистачає? Ти завжди була холодною, егоїстичною гадюкою. Олена! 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 Що з нею? Олена! В неї жар. Олена! Медсестру в реанімацію. Жарознижування. Швидко! Ну що, бачили фото? Чудово. Тепер так, я дозволю вам знімати в лікарні і навіть біля палат ваших зірок, але тільки за умови грошового переказу. Правда? Прекрасно. Ну, тоді я чекаю на гроші і на вашу знімальну групу. Ми намагаємось збити температуру у Скрипаль. Мінську з тими ж симптомами привезли. Тобто це одна хвороба. Але яка саме інфекція? Зараз даємо їм антибіотики широкого спектру, але вони поки що не діють. А що показало КТ? Запалення головного мозку. Скоро будуть готові аналізи на основні збудники і результати пункції. Дякую. Ну, так що? Можна вважати, що ти мене пробачила? Послухай, Макс. Зараз дуже серйозна ситуація і небезпечна. Взагалі-то невідомо, чим вона закінчиться. Мені необхідна твоя підтримка і допомога. Але суто професійна. Ну що ж, це вже непогано. Ілечка, ну що я можу зробити? У нас відділення таке, ЧП не ЧП. Ще інфекцію якусь підхопите. Давайте краще в інший день. Ви ж знаєте мої години прийому в приватному кабінеті. Домовились? Ну, цілую. Едік, ти пообережніше з грошима. Там теж багато інфекцій. Ще підхопиш щось. Закревський, а ти, я бачу, вже підхопив. І головний симптом – лізти не в своє діло. Стеж краще за собою. А то ти знущаєшся з вагітної жінки. Може, хоч провідаєш її? Та що ти так на мене дивишся? Він правий. Іди провідай Мар'яну. За аналізами я розберусь сама. Так, хвилиночка, голка у вас дійсно стерильна? Ну, звичайно, я при вас її відкривала. А ви самі, вибачте, не хвора? Я не хвора. Нас всіх перевіряють. Дайте зробити укол. Добре, але спочатку протріть спиртом. Протріть.
Так? Я жити хочу. Слухайте, думаєте, у мене роботи немає? В лікарні чорт знає що. У нас дві хворі з однаковими симптомами. Угу. Невідомого походження. Вся лікарня на вухах. Та ви що? Лежіть спокійно. Потримайте. У вас що тут? Епідемія? Та не епідемія. Але всяке може бути. Інфекція якась. Потримайте ватку. Через дві години прийду, до вас крапельницю поставлю. Ага. Лежіть. Ага. Інфекція. Інфекція. Епідемія. Хай Господь милує. Епідемія. Епідемії мені ще не вистачало. Інфекція. Інфекція. От контора. Тікати звідси. Тікати звідси. Скоріше треба. Я вже чекаю тут годину. Я маю право знати, що відбувається з моїми доньками. Чи ви не так вважаєте? Будь ласка, тихіше. Звичайно, маєте. Але, ну, поки що без змін. Головне, щоб їм не стало гірше. Тобто, мої обидві донечки, поки вмирають, ви... Ми не знаємо від чого. Я не можу вам брехати. Ясно. Раніше я мріяв, щоб вони помирились. А тепер думаю, хай сваряться, аби тільки жити. Хай зненавидять мене назавжди, але щоб були тільки здорові. Ми робимо все, що можливо. Ну, дійсно, це не просто слова. А що ми з вами сталося? Це запутана історія. О, це на подвір'я. Подивіться, аналізи на збудник Мінської та Скрипаль. Як? Менінгоенцефаліт? Що сталося? Давай, бути судомне, швидко. Санітари! Валічук, поїхали, в темп. Тримай його, тримай. Смерть на сцені чи гра на публіку? Ольга Мінська та Олена Скрипаль лежать в елітній палаті лікарні, поки інші пацієнти лежать в предсмертних судомах прямо на порозі. Як ви посміли покликати сюди журналюг? Я засуджу вас. Так, по-перше, це не я. По-друге, потім засудите. У нас епідемія. Давай. Колеги, це дуже важливо. З цього моменту приймальне відділення закривається на карантин. Воно буде відрізане від решти корпусів лікарні, тому всі, хто зараз знаходиться в приймальному відділенні, залишаються тут до повного усунення причин карантину. І від чого саме ми помремо? Сподіваюся, що не помремо. І вилікуємо трьох наших пацієнтів, які знаходяться у дуже важкому стані. Трьох? Три пацієнти карантин? Це ж навіть не те, що на епідемію. Ну, це смішно. Я хочу додому. У мене жінка вагітна. Через те, що симптоми розвиваються реактивно, у нас є підозра на неабияку агресивність збудника. Тому і ми, і пацієнти можемо бути носіями. Ми не можемо так ризикувати. А які симптоми? Припущення? У двох хворих менінгоенцефаліт. Збудник резистентний до антибіотика. Вони знаходяться у дуже важкому стані, хоча й стабільні. У третього взяли пункцію, зробили КТ. Чекаємо на підтвердження. Стійте, то це ж у комерційних, тобто у інших пацієнтів, може бути те ж саме. Може, є можливість їх якось перевезти кудись? Доки ми не знаємо ані збудника, ані інкубаційного періоду ніхто нікого переводити не буде. Я прошу всіх зберігати спокій. Будь ласка, донесіть інформацію до персоналу. Припини. Мені теж боляче. Що ти мене так ненавидиш?
І справді, за що б це мені? Ти ж не намагалася загребти мою кар'єру і мою славу. Любов тата, його підтримку. З тих пір, як ти з'явилася, тато кинув нас із мамою. Ти ж не намагалася забрати мою роль, так? Не намагалась, просто. Просто так вийшло. Тебе завжди чимось так виходить. Ця роль була моя. І я б зіграла її, як ніхто. Знаєш, як важко витрачати свої сили і свій талант на ролі безглуздих стервськ. Мене ж вся країна ненавидить. Я дійсно не знала, що ти так сильно хотіла цю роль. Правда, я думала, що ти прийшла на кастинг тільки, щоб мене потратувати. А батько став моїм агентом, тому що зі мною приємно працювати. А в тебе жахливий характер. В мене? В мене? Та ти ж взагалі крижана. З тобою ж ні про що не можна поговорити. І чим не можна поділитися. Чуєш? Чуєш, так? Да? Чуєш мене? І чого ти мовчиш? Оль. Оля. Олечко. Олечко. Сестричко. Я так злякалася, що ми втратимо нашу дитину. А тепер все добре. Ми разом. Я радий, що тобі краще. Вибач, мені потрібно працювати. Макс, ти ще прийдеш? Привіт, голубки. Макс, сідай і розслабся. Приймальному карантин, менінговий енцефаліт, збудник невідомий. Так що сиди тут хоч до ночі. Так, Едік, відійди. Ти дурний чи хворий? Ти вирішив не залишати дитину без батька? От і не залишай. А там Оксана розбереться. Вона будь-якому збуднику горло перегризе. Макс, я не хочу, щоб ти йшов. Психіатрію по дорозі заглянь. Обстежся. Я так злякалась. Ще секунду назад вона сперечалася зі мною, раптом замовкла. Що з нею? Болі кома другої стадії. Це означає, що антибіотики не діють. І що я теж впаду в кому? Вам ми почали давати антибіотики з самого початку. Можливо, у вашому випадку ліки будуть більш дієвими. Скажіть, Оля вийде з коми? Ми зробимо все для того, щоб врятувати обох доньок. Входити всередину заборонено. У нас карантин. Ну, аж не прибіжніть. Максим Андрійович, туди не можна, карантин. А який карантин? Епідемія. Менінгов – це… Менінгов енцефаліт. Воно. Ага. Ну, добре. Добре, Андрюш, я тоді… Додому. Що мені тут робити? У вас карантин, у мене тут голова болить, знаєш. Голова болить? А? Ігорю, підійдіть. Бездіяльність лікарів чи рука таємничого маніяка? Що вбило одразу два секс-символи країни? Все? Скінчили? Вийдіть з кадру, ви не бачите, люди працюють. Ні, я бачу, я тільки не розумію, якого біса ви тут робите і на кого працюєте. Ми тут з дозволу керівництва, у нас все дозволено проплачено, тому йдіть собі далі і не заважайте. А хто дозволив? Ну, головна ця ваша по фінансам, як її? А, ну, з головною по фінансам, як її, буде окрема розмова. А ви, хлопчики, камеру вимикайте, сідайте там тихенько в куточку.
А то я камері об'єктив розіб'ю. А може, не тільки камеру. Це ясно. Головна по фінансам, як її. Скільки в нас зараз хворих? Ще мінімум 5. З тими чи іншими симптомами. В когось жар, в когось судоми, головний біль. Багато. Дуже багато. Робіть аналізи на підтвердження. В Попудренка точно щось інше. Ні кров, ні пункція, вони нічого не виявили. В Скрипаль стали ще 2 судомних напади, а Мінська. Вони починають відмовляти нирки і печінка. Ну, загалом, якщо ми не виявимо збудника на протязі пару годин, її не врятувати. Як ти потрапив у відділення? Симулював симптоми. А що? Симулював? Коломоєць! Чого тобі? Скажи, а Ольга Мінська красива? Ну, красива. Шкода її. А мене, значить, не шкода? А до чого це? А ні до чого. Значить, доля моя така померти товстою і негарною. Ну чому не гарно? Ти просто інакше. Товста? Все ясно. Ну, пробачте. Пробачте, що не модель. Олександре Івановичу, а можна вас на секунду? Тут така справа. Ніяк не можу виявити джерело збудника. Ну, наскільки мені відомо, нікому це ще не вдалося. Ну, сестри та точно заразились не в лікарні. І другий пацієнт також. Ну, жоден збудник не може викликати таких стрімких реакцій, тим паче з такими жахливими наслідками. Ну, погодьтесь. Тато. Що, тато? І він не заразився. Значить, інфікування повітряно-крапельним шляхом виключено. Треба зрозуміти, де і з чим вони могли контактувати разом і майже одночасно. Ти казала, вони обидві актриси. Ну так, тато їй казав, що вони пробувались на одну роль. Дякую вам. Можеш... Мені треба перевірити. Дуже вам дякую. Ой, ну здорово, я. Кликала? Що сталося? А, так. Оксана потрібна, дивіться. Як? І в другої сестри теж? Так. Амебний менінгоенцефаліт? Зачекайте, як це взагалі можливо? Ми що, у Флориді? У нас немає ні Глерії Фоллера. Обидві актриси під час проб. Пірнало у ставок, який був заражений через рибу, яку туди запустили. Зрозуміло, чому антибіотик загального спектру не подіяв. Занадто слабкий. Так дайте їм щось інше, сильніше. Навіть найсильніші препарати, на які ми розраховували, дали ефективність лише один раз. І це було в 2012 році в Ємені. Тобто ви зараз говорите, що якісь амеби вб'ють моїх доньок? Є один експериментальний препарат. Амебіцит НТ-289. В нас він заборонений. Але ми знайшли одну ампулу в дослідницькій лабораторії у нас тут, в Києві. Вона буде за годину. Тільки треба розуміти, що ця єдина в країні ампула може допомогти тільки одному пацієнтові. То купіть ще. В мене є гроші. У ваших доньок немає часу. Що ж мені робити? Обирати. Вам треба обирати, кому вводити.
доки ми не знайдемо альтернативу. Я вважаю, що треба вводити Олені. Оля занадто слабка, і доза препарату з ефективністю в 50% не дасть результату. І тоді... Тоді ви втратите обох дочок. У Олени шансів більше, що доза препарату подіє. Ви дійсно думаєте, що я виберу і вб'ю одну з моїх доньок? Я вас розумію. Це дуже важкий вибір, але ж... Єгоре Володимировичу, я пропоную, щоб ви пішли і обдумали сказане. А ми поки що з колегами обсудимо медичні деталі. Ви розумієте, що ця людина за пару годин може втратити двох своїх дітей? Але тепер він все знає і зробить правильний вибір. У нас буде можливість врятувати хоча б одну з них. А якщо розділити дозу і підсилити іншими антибіотиками? Ні, дія препарату буде слабкою, а у випадку з Ольгою антибіотик погіршить її стан, нерки не витримають. Олені теж скоро з'явиться недостатність, якщо препарат не подіє. А журналісти ще тут? У мене ідея. Давайте, живенько. Ага, так. Можна вже? Включили? Ми боремося за життя Ольги Мінської і Олени Скрипаль. Обидві актриси хворі на менінгоенцефаліт, що був викликаний амебіазом. Єдиний препарат, що може їх врятувати – амебіцид нового покоління НТ-289. На жаль, у нас є лише одна ампула цього препарату, тому врятувати можемо лише одну з них. І я звертаюся до всіх. Якщо хтось надасть нам хоча б одну ампулу цього препарату, той врятує життя. Ще хочу сказати, що неважливо, в який спосіб ця ампула була доставлена в країну, важливо врятувати. Дякую. Знято. Не вогонь, але рейтинг буде. Чому я завжди повинен між вами обирати? А тепер я наче кат для власних дітей. Слухай, тату. Я знаю, що ти любиш Олю більше, ніж мене. І ти це добре знаєш. Припини собі брехати, іди, скажи лікарям, хай лікують Олю. Оленко, ти дуже чудова, ти дуже добра. Я не можу ще раз тебе зрадити. Вже? Нам потрібне ваше рішення. У мене немає рішення. Яке взагалі може бути рішення? Часу немає. Стан занадто важкий. Я... Лікуйте Олю. Вибач. Я розумію.
все? Тепер вона одужає? Гарантій все одно немає. Оксана, знайшли ще дві ампули. Скоро підвезуть. Цього повинно вистачити для обох сестер. Навіть якщо перша доза не буде. Знаєш, чим це для тебе закінчиться. Протягом доби я зніму гроші з рахунків лікарні і заплачу. Моє слово. Заплати. Я не вірю словам, тим більше твоїм. Вікуля, не заважає? Хотів чаєчок попити в єдиному пристойному місці в цьому сараї. Заходь. А чого така щаслива? Бо мені все вдалося. Що вдалося? Що треба, то й вдалося. Просто цікаво, як розумні люди гроші заробляють і на що витрачають. Може, і я так зможу? Ні, так. Так можу тільки я. Віка, там, де я вчився, ти викладала. Чаєчок? Угу. Ну, от і добре, що так все скінчилося. Йому не доведеться жалкувати про свій вибір. Чесно кажучи, я б так не зміг. А робити вибір – корисна звичка. Раджу брати приклад. Мудрість з перших вуст. Як там Попудренко? Йому ліків вистачило? В якому він стані? Зараз планую ним зайнятися. Як ви себе почуваєте? Я не розумію, чому мене не лікують? Чому ніякі ліки мені не приносять? Я що, помираю? Ні, не помираєте. Дозвольте? Да. Ну, я так і думала. Що? Це психосоматика. Ваша нечутлива психіка копіює симптоми інших хворих. Я порадилася з нашим психотерапевтом і попросила медсестру сказати, що у наших сестер червона висипка. І ось, будь ласка, нервова кропивниця. Стривайте, це що, гангрена? Це гангрена? Ні, зачекайте, це не гангрена. А надчутливою ваша психіка стала через збій ендокринної системи. Аналіз гормонів щитовидки виявив у вас тиротоксичний криз. У мене рак. Ні, це просто гормональне порушення. Курс лікування у ендокринологічному диспансері і все буде добре. Навіть ваша іпохондрія прийде. Хвилиночку. Так, шкода, він тепер вже не буде таким кумедним. Хвилиночку. Так я що, не помираю? Скажи Інзі, нехай попередить всіх актрис, які брали участь у пробах, про можливі зараження. Я їй сказав, вона вже всіх обзвонила. Чудово. Хочеш, я тебе підвезу? Ну, підвозити мене більше не твоя турбота. День народження. Я думала, ви десь святкуєте. Ну, я вас чекав з вибаченнями. Обіцяний подарунок ви мені так і не зробили. Ну, я вам нічого і не обіцяв. Сідайте, коньяк будете. Не відмовлюся. Важкий був день. Слава Богу, добре закінчився. Епідемія, я думаю, ви б точно не зраділи.
Це причина, з якої я не свідкуюсь від день народження. Моя колишня дружина. Її немає, а день нашого знайомства я недолюблю. Вона? Ні. Вона жива і, напевно, щаслива. Просто зайвий раз намагаюся не згадувати людину, яка мене зрадила. Рятуюся втечею. Я теж все менше довіряю людям. А я довіряю. Просто навчився розбиратися. Хто зраджує, хто ні. В усіх сенсах. Звучить як суперсила. Це ви мене ще в плащі і в трюко не бачили. Ну, а якщо серйозно, вам, наприклад, я довіряю. Я дуже радий, що ви поруч.